І зараз з абсолютно правильним звуком, з прекрасним твором, зустрічайте, Олександр Шумілов. Протягом цього тижня. Скажіть, будь ласка. Бог відкрив двері нашого дому, щоб дім наш служив йому. Ми дякуємо Богу за цю дитину. Звичайно, ми знали, що не все буде зразу гладко. Треба був час для адаптації. Вона декілька днів так повчалася, спостерігала за нами, але на день третій вона вже посміхалась. Слава Богу за все. Найбільше радують наші діти, що вони на практиці почали ділитися і зрозуміли, що вони живуть в щасливій родині, що вони мають мирне небо, що є інші сім'ї. Вони розділяли і одну ванну на двох, і одне ліжко, і один одяг. І давали не найкраще те, що самі люблять, і іграшки. Слава Богу, це радує. Дякую. Ну, я дякую Господу, що він використав нашу сім'ю для того, щоб ми могли послужити цій дівчинці і Богу. Дякую також Богу за те, що наші діти могли побачити на практиці, а не на словах, що потрібно ділитися і щоб блаженніше давати, ніж брати. Для цих дітей є поважна причина вернутися ще раз сюди. Для того, щоб і молитися, і читати Слово Боже. Ми трошки навчили вже дякувати, так як Тетяна говорила. Я думаю, що вони ще вернуться, і все буде в нас добре. І в них, і в нас. Хай Господь благословить. Ну, насправді, те, що ми побачили, що дійсно ми тут живучі, в таких гарних обставинах, коли в нас не стріляють, ми не переймаємось. Ми бачимо в новинах, що це відбувається, але ми далеко від цього. І прийнявши таких дітей, ми можемо стати просто ближчими до них.
Скажу, що не треба великих ресурсів для того, щоб послужити цим дітям. Достатньо того мати кришу над головою, і цього вже досить, щоб почати це служити. Як ми, читаючи Біблію, бачили, що Бог малий ресурс, коли він, маючи всього дві хлібини і п'ять рибок, він нагодував 5000 людей з таким малим ресурсом. Але вчинивши подяку, він зробив. І так само ми, маючи малий ресурс, можемо почати служити. Да, як каже Андрій, багато не треба. І якось от цей тиждень я говорив, що після цього тижня вже не зможу жити, як жив. Розумієш, за що треба дякувати, не за ту лампочку, яка світиться над тобою. Якось в перший вечір Стас, такий маленький дорослий чоловік, якому тільки 7,5 років, пробував лягти вдягнути повністю, тому що готовий вночі скочити, десь бігти, напевно, до якогось підвалу, не знаю, десь ховатися. А потім якось я розповідав зранку, він сам встає, вдівається, ще наші сплять, він вже готовий. І пішов на першому поверсі в кімнату, і грається там, і я на кухні готовив там сніданок. І потім пішов подивитися, що він робить, а він в темній кімнаті, пів сьомої ранку, він вже на ногах, і він в темній кімнаті грається. І я кажу: «Стас, чого ти без світла?» А він каже: «Я так привик». Це страшно. Дитина в такому віці, і йому світло заважає гратися, тому що він привик в темноті. І він на третій день тільки почав посміхатися, і тільки на третій день він почав дивитися мультики, а до цього він їх, вони йому не цікаві. Він своїх 7 років виріс уже з мультиків, розумієте? І тому в мене така появилась молитовна кімната темна. Ми ж молимося, іноді закриваючи очі. І я так гостро зрозумів цю фразу з Біблії: «А коли молишся, відди свою комірчину, зачини свої двері, помолися на себе в своїй шовтині». На цей тиждень в наших сім'ях перебував Ісус. Катя, ти плачеш. А чого ти плачеш? По сльози, навірно. Ні, просто вже, знаєте, якось так вперше, коли до нас церкву прийшли, що приїдуть дітки. І якось я так думаю, так хочеться цим дітям просто дати той шматочок тепла, який є кожного дня в нас. І я просто думала, не знала взагалі, як воно буде. Бо в нас і двоє хлопців маленьких, ще й 3 і рік, і думаю, як воно буде просто, чи будемо фізично встигати. Але я думаю, Бог любить таких діток, і він якось по-особливому піклується, про них, думаю, все буде добре. І якось, я вже не знаю, я вже, мабуть, звикла до Крістини, і просто думаю, відпускати, туди так не хочеться, коли в нас така любов, і ми просто, ти гуляєш на вулиці, ти ж нічого не переживаєш, не боїшся, я просто думаю, страшно відпускати. Оля, підійди сюди, з Ярославом. Скажи, будь ласка, скільки в тебе дітей? 8. Уже 9. Де твій чоловік зараз? Ще є. А до 8 дітей, отакого ще одного, як оце самі, як? Що тебе мотивувало брати ще в сім'ю, де прийомних скільки? Усиновлених у нас 3, 5 біологічних. Звідки ти приїхала сама? З Херсона 2 місяці тому. І що тебе побудило до твоїх 8 додати ще одного? Я дуже люблю Бога і знаю, що він дуже любить дітей. І я хотіла послужити дитині, тому що я знаю, що я цим служу Богу. І я дякую Богу за таку честь до мене, що він мені довірив Ярослава на цю неділю. Ярославчик, тобі добре було в Олі? Конечно. Іще ви. Друзі, і так можна було задавати запитання і чути відповіді. Діти, так сказав Еклезіаст,
Є час руйнувати, є час будувати. Обов'язково на вашому краї, в вашому краї буде час будівництва. Але ви знаєте, ми дуже хотіли, щоб ви були такими божими будівничими. Щоб ви справді, подарувавши цю кружечку, щоб ви розуміли, що людина, яка дає, вона набагато щасливіша, ніж та, яка бере. А друге, ви маєте зрозуміти, якщо ви віддаєте своє, закон відкритої руки, Бог обов'язково в цю відкриту руку покладе вам щось. Звичайно, ми не залишимо вас без кружечок, і ми вам з радістю зараз даруємо кожному з вас особисто кружечку. По приїзду додому ви наповните чаєм, позвоните до своїх Оль, Андрій, Саш, Вадимів, Кать і скажете: ми зараз будемо разом з вами пити чай. Ми зараз разом з вами помолимося і обов'язково вип'ємо по чашечці чаю, нехай навіть на віддалі. І нехай це тепло зігріває вас. Нехай Божа любов покриває вас. А зараз, друзі, ми би хотіли просто за вас молитися, аби ви були збережені в руці Божій, аби оця книжечка «Новий завіт» кожного з вас довела до Бога Отця, до Його Сина і до Духа Святого. Sweet.
живой.